Дня тільки на Харківщині вибухотехніки знешкоджують щонайменше 500 мін та снарядів. Однак масштаби забруднення регіону російськими вибухівками настільки великі, що сапери майже не просуваються вперед. І чи не щодня з'являється інформація про нові жертви – грибники, дорожники, екстрена допомога, гинуть мирні люди, адже натрапити на ворожу міну можна будь-де, просто обіч дороги. Їх десятки видів. Ми обрали найпоширеніші, які використовує російська армія в Україні. Як їх розпізнати, яка зона ураження і чи можна вберегтися, досліджувала Тетяна Доцяк. Чи не щодня в Харківській облвійській адміністрації повідомляють про жертви від російських мін. Мирні люди гинуть під час вигулу собак, випасу худоби, підриваються грибники, водії. Натрапити на міну можна й на узбіччі траси. Кілька кроків від асфальту в зеленку можуть стати останніми. І це при тому, що сапери щодня знешкоджують понад 500 вибухівок. Заміновано настільки багато, що на даний час сапери, можна сказати, практично стоять на одному місці. Ворог використовує безліч видів мін. Найпоширеніша протипіхотна ПФМ-1. Росіяни називають її «Пелюсток». Розробка 80-х років активно використовувалась в Афганістані. Є випадки, що люди їх просто збирають. І один випадок із тих, що людина просто зібрала таких десяток штучечок в одне місце. Іде вибух, детонація. Коли детонує одна, вона дає імпульс на всі інші. Людина, на жаль, загинула. Хотіла людина навести лад, приїхала навести лад у себе на подвір'ї. ПФМ-1 невеличкий, на півдолоні, розкидаються ворогом дистанційно з градів чи ураганів. Зі снаряду їх вилітає десятки. Забруднюються гектари землі, зелені, непомітні, відривають ступню. На такій не раз підривалися грибники. Протипіхотно-фугасну ПМН-2 прикопують в землю, в траві їх не побачити. Наступивши на неї, відриває ногу повністю. Тіло зазнає значних опіків, а від ударної хвилі поранений втрачає свідомість. Протипіхотна міна ПОМ-3 – так званий медальйон – новітня розробка Росії. Їх рашисти розкидають установками «Земледєлія». Полює на людей, електроніка розпізнає амплітуду людських кроків. І якщо жертва підійшла на відстань 6 метрів, вилітає з контейнера. На висоті 1,5 метри вибухає. Зона суцільного ураження в радіусі 10 метрів. До того ж, міна начинена тисячами зубчастих колес. Вижити неможливо. Протипіхотна міна осколкової дії ОЗМ-72 росіяни називають «міна жаба». Прикопують в землі, а не висоті сантиметра. Двох встановлюють розтяжку. Якщо її задіти, міна вистрибує з землі на висоту до 80 сантиметрів і вибухає в повітрі. Радіус суцільного ураження до 25 метрів. Вражаючі осколки, а їх в міні 2400 штук, пробивають бронежилети. На такій днями підірвалися дорожники під Ізюмом. Ще одна міна ТМ-62М начинена 8 кілограмами тротилу, здатна уразити танк, тож легкові автівки просто розриває. Їх прикопують в землю, здетоновують на ціль вагою понад 200 кілограмів. На такій кілька днів тому підірвалася автівка в Чигуєві, а до цього загинув водій карети швидкої. Навіть якщо дорога накатана і по ній вже їздили автівки, гарантії, що в землі немає міни, немає, кажуть сапери. Прикопані глибоко спрацьовують пізніше, коли дорогу розмиє дощем. Тож вкрай важливо пересуватися лише тими шляхами, які перевірили вибухотехніки спеціальними приладами. Люди просто нехтують елементарними правилами, тими, що їм намагаємося щодня донести, довести. Просимо, не потрібно йти зараз в ліс по гриби, взагалі не потрібно. Ваше життя цінніше. Мін настільки багато, що тільки на Ізюмщині протягом місяця 6 піротехнічних груп з кількох міст України встигли обстежити лише близько 200 гектарів території і вилучили близько 8 000 вибухонебезпечних предметів. І це тільки критична інфраструктура. Приміром, поблизу Балаклії замінований кожен метр газопроводів, кажуть сапери. Тож до полів, лісів черга ще не скоро дійде. Робота направлена на відновлення інфраструктури. Це є ЛЕПи, це є вода. Вода, газ, світло, щоб надати людям змогу спокійно тут жити, функціонувати. Суцільне розмінування ще ніхто не проводив. Деякі міни знешкоджують на місці, решту сапери збирають докупи і контрольовано підривають. Таким чином вже знищили 6 тонн вибухівок. Увага, вогонь! Росіяни наробили лиха українцям на десятки років вперед, кажуть вибухотехніки. Складно навіть припустити, коли стане безпечно ходити в ліс за грибами чи сіяти поля в громадах, які перебували на окупованій території. Вигрібати за російською армією доведеться роками, навіть після перемоги. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти СІТІВІ, Єдині новини.